На великому екрані на Потьомкінських сходах демонструють німецький фільм «Голем». Знятий ще у 1920 році, він вважається одним із найкращих шедеврів німого чорно-білого кіно. Виконаний у жанрі класичного експресіонізму, він оповідає про життя євреїв у пражському гетто. Традиційний опен-ейр на Потьомкінських сходах – єдиний офлайн-захід цьогорічного кінофестивалю. Через пандемію та карантинні обмеження більша частина кінофесту відбулася в онлайн-форматі. Для цього був розроблений спеціальний сайт, на якому глядачі й усі бажаючі мали змогу продивитись конкурсні фільми та оцінити їх. Сьогодні вже, на сьогоднішню дату, на 2 жовтня, в нас більше 100 тисяч глядацьких переглядів. І охоплення фестивалю вже більше 350 тисяч глядачів. Але це тільки початок, тому що завтра, ще 3 жовтня, ми покажемо 54 картини, будуть доступні глядачам в онлайні. І ще всю наступну неділю, весь наступний тиждень, 96 картин можна буде придивлятися в онлайні. Тобто ми плануємо збільшити аудиторію глядацьких переглядів значно. Єдина серйозна проблема, з якою стикнувся кінофестиваль в умовах пандемії, це неможливість привезти до України відомих світових режисерів. Однак на якість та кількість фільмів це ніяк не вплинуло. До конкурсної програми увійшло близько 1000 стрічок. Ми отримали майже 1000 фільмів, іменно 964 фільмів із майже 40 стран світу. І ми це відображали в конкурс. Где-то 30-32, если не ошибаюсь, стран представлены в разных программах фестиваля. В этом году география фестиваля еще расширилась. Она была уже широкая. В этом году впервые у нас было 2 африканских фильма. Та й куди ж без свого, у кінофестивалі взяло участь велика кількість фільмів вітчизняного виробництва. Серед найкращих – прем'єра українського фільму «Атлантида», який знімав відомий режисер Валентин Васянович. Крім цього, на фестивалі презентовані десятки цікавих нових стрічок. Якщо говорити про іноземні фільми, то в документальних конкурсах у нас 2 світові прем'єри, між нами у нас 1 європейська прем'єра. Вот, так что мы стремимся к этому. Конечно, кино – это индустрия, и творчество – это одно, то есть 2 разных направления, и мы соединяем эти 2. У минулому році на Одеському кінофестивалі був показаний південно-корейський фільм «Паразити», який через півроку виграв «Оскар». Традиціям ніхто зраджувати не планує, і організатори сподіваються, що у цьогорічній кінопрограмі буде 1 або навіть 2 оскароносні стрічки.